КПІ, привіт! В КПІ проходить ярмарка вакансій. Серед спікерів представники таких компаній, як LiveCell, Arterium, Boeing. Загалом тут понад два десятки компаній, які шукають молодих співробітників і добре знають, які спеціальності нині перспективні. І чимало КПІшників прийшли сюди розпитати. Мене як студента цікавить питання, які спеціальності будуть цікаві Боїнгу найближчим часом? Пані Діана, менеджер навчального відділу компанії Боїнг. Наразі ми шукаємо студентів з міцності, технологів, системщиків, дизайнерів інтер'єрів літака. Найбільш цікава професія і буде найбільш популярною в майбутньому – це професія інженера. Пані Євгенія, старша по роботі з персоналом LiveCell. Ми хочемо запросити до себе в команду людей, які зможуть подивитися, наскільки широкий спектр інженерів може бути в мобільному операторі. Це і інженери з радіопланування, з трансмісії, з кор. Ну, тобто дуже широкий спектр, і де себе студент може знайти. В нас є і програми стажування High Talent Strength Skills, куди ми беремо стажерів, які можуть опанувати будь-яку професію, не тільки інженерну, це і маркетинг, і фінанси, і юридична, і економіка, і IT, і продажі. Тобто в нас дуже широкий спектр напрямків, за якими можуть працювати студенти. Сьогодні представлений великий спектр компаній. Наталя Пожарська, керівник відділу професійної орієнтації Центру розвитку кар'єри. Прогрестех, Боїнг, Аякс, Артеріум та багато інших компаній, які зацікавлені в наших спеціалістах, зацікавлені в наших здобувачах вищої освіти. Великий спектр професій часом збиває з пантелику. Задача цього заходу – допомогти знайти своє покликання і показати, як правильно використати та подати свої знання. В чому ви бачите особливість і необхідність саме молодих спеціалістів? Аліна, рекрутер компанії Артеріум. Виготовляють ліки від молекул до таблеток. Бо це новий мозок, це свіжі ідеї, яких може не вистачати людям з досвідом. І це варіант їх навчити, і щоб з їх свіжими ідеями це розвивати дуже класно. Бо іноді краще і легше навчити людину, ніж перевчити щось робити. І відповідно нам потрібні ваші студенти-хіміки дуже сильно, які класно розуміють, знають теорію, ми готові брати без досвіду роботи. Нам важливо, щоб людина розуміла, що робити і як робити. Окрім хіміків, Артеріум потребують інженерів-технологів та програмістів обладнання виробництва. У нас дуже багато ваших студентів проходить практику. І дуже багато студентів до нас проходить там, після 3-4 курсу, проходячи практику, і деякі після 4 курсу вже багато навіть співробітників, яких особисто там ми набрали, і вони вже працюють. Дуже багато. Так, багато КПІ в Артеріумі, так? Так, дуже багато. Хіміків дуже багато. А хто ж потрібен нашим давнім партнерам – компанії Melexis? Зокрема, нас цікавлять спеціалісти з факультету електроніки. Оля та Іван – фахівці компанії Melexis. І нам важливо, щоб ця людина мала хист до навчання, або технічний склад ума був у студента. Практика проходить безпосередньо у робочому відділі – в полі, так сказати. Якщо ви будете якимось цифровим інженером, цифровим дизайнером, це може бути програмування на Verilog, тобто саме компоновки чіпа, його процесор і так далі. Аналогові інженери зазвичай щось розробляють в каденці або в іншому CAD-софтвері, спеціально для мікро- або радіоелектроніки. А якісь студенти, наші вже випускники, працюють в компанії? Дуже багато КПІ. Більшість людей – це люди з КПІ. І фідбек від тімлідів досить позитивний. Дуже класних студентів ми минулого року взяли, дуже таких скілових. Молодь цікавиться мікроелектротехнікою, і це не може не радувати. Що тут цікавого? Єгор та Толік – представники тієї самої молоді. Я прийшов сюди як волонтер допомогти, але, чесно кажучи, я побачив дуже багато цікавого для себе і порозмовляв з великою кількістю компаній, які на майбутнє є для мене, так скажемо, можливо, моїм вибором. А що цікавить? Ну, я вчуся на факультеті електроніки, і, тобто такі компанії, як Ajax, вони є дуже цікавими в плані розробки для мене і подальшого трудовлаштування там. Хлопці радіють, що змогли віч-навіч, а не онлайн,
поговорити з потенційними роботодавцями. Я загалом перший курс, мене просто зараз все цікавить, я хочу подивитися, ким я хочу стати в майбутньому і на що в майбутньому розраховувати, на яку роботу. Отак прийти сюди і роздивитися все, це якраз дуже класна можливість. Ярмарка має змішаний формат. Це 30 онлайн та офлайн конференцій. І, до речі, окрім порад, компанії дають ще й реальні вакансії. Насправді маємо досить широкий спектр вакансій, на які можуть претендувати саме випускники та студенти Київського політехніку. Пан Максим Глацький, заступник директора з питань персоналу Progress Tech Ukraine. Наразі маємо низку вакансій, таких як інженери-конструктори, інженери-технологи, інженери-механіки, власне, інженери з обслуговування повітряної техніки. А це стосується більшості факультетів. Компанія має й освітні проєкти, які дозволяють студентам працевлаштуватися. А в компанії вже працюють якісь випускники КПІ? Так, майже 400 осіб. Фундаментальна підготовка завжди в КПІ залишалася на рівні, тому у нас є така безперервна комунікація з підрозділами КПІ, з факультетами, я маю на увазі, інститутами. Мабуть, це перше за під час війни, де ми маємо таку чудову нагоду поспілкуватися з широкою аудиторією. І ми дуже-дуже вдячні Київській політехніці, що це відбувається. Розкажіть, як ви мотивуєте студентів взагалі приходити на подібні заходи? Наша проректорка Семінська Наталя Валеріївна. Мені б хотілося сказати, що мені не треба мотивувати, тому що в нас всі свідомі студенти, але так буває не завжди. Тому ми підключаємо соціальні мережі, залучаємо лідерів думок, які в правильному руслі розповідають, чому саме потрібно вже зараз знати, ким і де ти можеш працювати. І саме під час ярмарку вакансій ми проводимо таку собі профорієнтаційну роботу. Робота є. А яка саме? З вакансіями можна ознайомитись на сайті ярмарку та на сайті Центру розвитку кар'єри. Кожен студент та абітурієнт знає, як важко визначитись зі своїм майбутнім. Ми ж хочемо, аби всі, хто навчається у політесі, точно знали переваги своєї професії, мали якісний початок і успішне продовження кар'єри. Дмитро Собко для КПІ Медіа. До зв'язку.